Президент Франції Еммануель Макрон найближчими днями не збирається в Україну, але, можливо, приїде пізніше. Про це заявив держсекретар при МЗС Франції у справах Європи Клеман Бон. Він може поїхати туди пізніше, але це може бути корисним. Це має бути корисним для України, отак зауважив Бон. І водночас французький міністр, як і сам Еммануель Макрон, не став кваліфікувати дії російських військових в Україні як геноцид.